Пані та панове, Дмитро 10-й рік. Народився 17 січня 1964 року в Дніпрі у родині журналістів. Поступив до гірничого інституту, кинув навчання після служби в радянській армії. Закінчив театральний факультет Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. За фахом – кінокритик. Журналіст щоденної газети «День». Публікувався у журналах «Наш», «Мистецтво кіно» та інших. Письменник короткого дихання, пише короткі тексти, обожнює кіно і свою роботу. Член Міжнародної федерації кінопреси, став першим українцем членом журі в історії кінофестивалю в Монреалі. Свою роботу в журі присвятив політв'язням Олегу Сенцову і Олександру Кольченку. У 2015-му увійшов до складу Українського Оскарівського комітету. Вважає збереження внутрішньої дитини умовою власного виживання. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. Сьогодні у мене в гостях пан Дмитро 10-й рік. Привіт! Привіт! Дуже складно, коли здається, знаєш людину все життя, але майже нічого при цьому про неї не знаєш. Ну, згоден, що ми з тобою знайомі майже все життя, свідоме, принаймні там після 18 моїх років. Тебе сьогодні будемо представляти як журналіста, кінокритика, члена Оскарівського комітету України, так? Угу. І ще як кого? Ще члена Української кіноакадемії і члена Міжнародної асоціації кінопреси ФІПРІСІ. Звучить дуже вагомо, насправді. Ну, член дуже вагомих і впливових організацій. Але до них ми ще дійдемо поступово. До тебе звертання, пан, взагалі звичне? Цілком. Ну, як? Тобто я розумію, що якщо я розмовляю українською, то звертання «пан» – це стандартне звертання, і це не якась регалія. Хоча, якщо вдуматись, то, як мені регулярно повідомляють, я досі не подорослішав, то звертання до того підлітка, який в мені досі сидить, от з таким титулом «пан», дійсно, якось звучить дивно. Угу. Ну, до тебе звертаються «пан». Пан Десятирик або пан Дмитро. Ну, так, буває, буває. Буває. Ну, тобто, органічно, да. Але ти посміхаєшся одразу, я так бачу. До речі, про внутрішню дитину або внутрішнього підлітка. Що сприяє тому, що він зберігається? Бо деякі його, мені здається, примусово кудись там на дно втоптують і намагаються бути дорослими, принаймні, зовнішньо або в поведінці. Деякі, навпаки, культивують свою внутрішню дитину. Як у тебе? Це було умовою мого виживання. От, знаєш, в мене є два таких хороших літературних аналоги. От знаменитий роман і потім не менш знаменитий фільм «Бляшаний барабан». Роман, він такий більш складний, а ось фільм Фольклія Шльондорфа «Бляшаний барабан», власне, про дитину, яка, розуміючи, дитина вперед гітлерівській Німеччині, яка, відчуваючи, що насувається, просто взяла і відмовилася дорослішати. Тобто на неї насувався дорослий світ з усією його безглуздістю, жорстокістю. Вона просто взяла і відмовилася дорослішати, лишилася дитиною. І все. І я ось, мені здається, опинився в певну миті в аналогічній життєвій ситуації, коли довкола мене, а зауважу на полях, що Радянський Союз був диктатурою, а значить це був культ старості, смерті і дорослості. Ось, авторитетності, ієрархії, всього іншого. Тобто бути молодим і вільним було майже злочином. Так ось, ну, опираючись цьому ось тиску, який на мене чинився всюди, вдома, в школі, просто на вулиці, в суспільстві загалом, я якось і лишився в своїй такій інфантильній мильній бульбашці. Не знаю, чи добре це, чи погано, але принаймні мені дають менше років, ніж я є за паспортом. І я думаю, що в певному сенсі я і вижив, знов-таки, як герой «Бляшаного барабана», самотомив, що
був таким молодим, і до мене багато нехороших речей не прилипало, як до молодої людини. Але комплекс Пітера Пена, да, він же ж засуджується суспільством. Ну, він, скажімо так, у психології теж має такий, ну, негативну або негативнувату, принаймні, конотацію. Да, що типу інфантильність – це все-таки негативна риса. Але внутрішню дитину зберігати знов-таки ж треба. Де ота межа? Ну, причому Оскарівський комітет знає, кого він взяв до себе, яку дитину. Ну, саме мені здається, що і саме тому вони мене і взяли. Я просто думаю, що да, що це є драма мого життя. Тобто, з одного боку, я там цю дитину якось в собі там підгодовую, утримав, а з другого боку, да, я визнаю, в мені є ця інфантильна безвідповідальність, мені це не раз зауважували. І оці ось, тобто, ці ось риси, які є негативними в бутті такою дитиною, ось легковажність, безвідповідальність, невміння прийняти рішення або перекладати ці рішення на інших, це теж є. Я, звісно, з цим не те, що боровся, життя, скоріше, з цим боролося. Але ти цього не приховуєш, принаймні, ти людей попереджаєш, так? Я не приховуюсь, да? Я не приховую. Головне тут зрозуміти, що якщо тобі кажуть інші люди, роблять такі зауваження, то це не тому, що вони такі погані. Здебільшого вони якраз тобі хочуть добра. Але навіть якщо і не хочуть добра, все одно це зворотній зв'язок, який ти маєш зрозуміти і осмислити, і щоб потім не встрягати в халепу зі злими людьми, зі своєю безвідповідальністю. І з другого боку, не робити халеп добрим людям, знов-таки, з тої самої безвідповідальності. Тому, як то кажуть, да, в певному сенсі життя вчить, просто якось треба брати уроки певні. Скажи, Радянський Союз, закрите місто Дніпро, нам ще так пощастило подвійно, скажімо так, так? Тому що місто ще й було закритим, особливим, специфічним, ну, воно певною мірою таким і залишається, хоча і міняється. Те, що ти зберіг в собі риси і ставлення до світу, саме дитячі, чи допомогло це тобі уникнути травм радянщини? Да, звісно, а як ще їх можна було уникнути? Розумієш, зі мною в житті всяке траплялося, інколи такі речі траплялися, що просто аж згадувати не хочеться. От. І книжки про цього писати теж не хочеться. Ну, може, напишу колись, хоча в мене коротке дихання, я пишу короткі тексти. Але в певному сенсі моя доля була типовою для того часу, менше з тим. Я ось, згадуючи деякі найбільш неприємні, найбільш похмурі, жорстокі ситуації, які зі мною трапляються, розумію, що якби я був от таким от дорослим, таким типовим дорослим, таким от, як мене, таким типу мачо, не мачо, ну отаким от, таким чоловіком. Середньостатистичним, да, чоловіком. То я би зламався навпіл дуже швидко. Я просто не вижив. Я просто не вижив. Багато твоїх знайомих і друзів того часу не вижили? Ну, я тут не можу сказати, ну... Ну, є такі. Ну, є, да. Тобто, в певному сенсі, от на ці стреси і жорстокі виклики життя, моя дитинна гнучкість, а діти все ж таки більш гнучкі, вона якось, да, допомагає відповідати так, що, ну, добре, на тебе наступили чоботом, здоровим, брудним, кованим чоботом. Ти або ламаєшся навпіл, і ти і зникаєш, тебе більше немає. Або ти як трава, ти просто так от впав, але потім випрямився знову, а той чоб давно зотлів. Слухай, ну тобі ж довелося для того, щоб вискочити з цього жита, да? Тобі довелося, ну, робити вчинки. Я знаю, що здогадуюсь, що був конфлікт з батьками, наприклад, що треба було там піти із дому, там хлопнути дверима. Було ж було. Я думаю, що у багатьох це було. Mm-hmm. І у мене там певною мірою це було, можливо, не так радикально. Там довелося кинути
навчання у виші, по-моєму, також, да, там, ну, тобто ти зробив ці вчинки. Коли ми сьогодні обговорюємо з сучасними молодими людьми такі речі, вони всі розповідають, що от проблема вибору, наприклад, освіти і професії, вона і досі є, тому що треба швидко приймати рішення, воно приймається, як правило, під тиском суспільства, під тиском там батьків, там іще чогось. І мало хто здатен перервати це і сказати, ні, ну це не моє, я не хочу, бо вкладаються гроші, вкладаються там якісь ще інші ресурси. Виявляється, що в тобі був стрижень і була сила у твоєї дитини це все зробити для себе кінець кінцем. Ну, не знаю, це скоріше була втеча певна. Ну, щоб тікати, там багато характеру не треба, як на мене. Тобто я не розумію, чого я такого екстраординарного зробив. У мене просто в певну мить там була відчуття, що я просто задихаюся в цій ситуації, задихаюся в цьому місці, задихаюся в тому інституті. Ти поступив куди вчитися, до речі? Ні, я потім поступив в театральний інститут Карпенка-Карого. А спочатку? На спочатку в гірничий інститут. От, в гірничий. На яку спеціальність? Гідрогеолога. Ось, там була військова кафедра, я просто хотів уникнути радянської армії таким чином. Я це не приховую. Радянська армія – це була кара, спеціальна кара для молодих людей за те, що вони народилися в СРСР. У підсумку уникнути не вдалося, 2 роки ці в моїй біографії є, а після них просто було вже в цьому виші не цікаво. Ну, що я там роблю? Людина покарана армією, вже, да. Да, вже в цирку не сміється, да? Да, да, да. Взагалі вона, щоб сміятися, має навчитися знову після цього. А стосовно батьків, да, батько, якого не стало ось 10 днів тому, світла йому пам'ять, він був людиною доволі владною, ну, таким патріархальним господарем обійстя, так би мовити. До речі, він відомий в Дніпрі журналіст. Да, абсолютно, да. Да, і я розумію зараз, ось я після того, як його не стало, скільки ось я з ним боровся все життя. І я зрозумів дві речі. Перше, ось скільки все ж таки в мені від нього, в характері, там ще в чогось мені, в зовнішності кажуть. В зовнішність то таке, мене більше би характер цікавить. Певний чином характери, а крім того, саме у цьому протистоянні з ним, можливо, мій характер виковувався. І я зрозумів з його розмов, що і він такий же був. І він так само відштовхувався від своїх батьків і так само виковував характер. Ось, можливо, це і найбільший мені подарунок від нього, що я оцю частину його характеру успадкував і начебто, думаючи, що я нічого особливого не роблю, насправді я робив дуже багато. Так що, да, от, ну, знаєш, я тобі так скажу, максималістськи прозвучить, що люди більш-менш успішні проходять етап ненависті до батьків. Навіть в певному сенсі запрограмовані на це. Тобто, тобі треба просто зруйнувати оці ось комфорт, який би він не був, комфорт, затишок дитинства, щоб стати кимось, вилізти з цієї шкаралупи, причому інколи дряпаючись до крові там і руйнуючи все довкола. Ну, ти ж, я думаю, теж чув цю фразу, ми ж тебе добра желаємо. Ну, в певному сенсі це так. Це заради тебе робиться, да? В певному сенсі так. Зрештою, коли я вже чогось досяг, між нами встановився мир, бо зрозуміло, що війна закінчилася. І да, так ось і вийшло, що мабуть, для того, щоб у мене з батьками нарешті з'явилися гарні стосунки взаємоповаги, треба було втекти з дому. Да, саме так. Дистанціюватися, да, насправді. Да. А дистанція, в свою чергу, має своїм наслідком повагу. Добре, чому Карпенко-Карого, чому саме кіно? Взагалі, де ти, радянська дитина, дивився нормальне кіно? Як ти його полюбив? Я скажу. Значить, в мене до певного моменту тривалий час взагалі, то не було такої жадібної пристрасті до кіно. Просто як всі радянські діти, я ходив на ті фільми, які у нас були. Там
Чапаєв. Там Чапаєв, ну це може для мене все було вже надто древнє, але пам'ятаю фільм «Вікінги» американські, які пропустили в радянський прокат. Ще якісь фільми, які пригодницькі, такі, сякі, да, «Пірати 20-го», прекрасно, в зоні особого внимання, от такі бойовики ці смішні, такі саморобні. Ось, «Отрики во вселенной», «Москва Касіопея», купа всю цю фантастику, весь цей радянський недоголівуд, я, звісно, ковтав його. Ну, як і всі, в цьому кіноманії не було. Моя кіноманія почалася десь ось в підлітковому віці, коли пропустили в обмежений прокат, в обмежений показ «Сталкера» Тарковського. Ось тоді я вже був таким юнак з цими вічними проклятими питаннями до себе і світу. І тут якраз «Сталкер». Я пам'ятаю, я подивився, він йшов в Палаці студентів в парку Шевченка. Uh-huh. Я з першого ж перегляду в цей фільм закохався. Оце був мій дійсно досвід такого глибинного занурення в кіно, коли ти не просто дивишся там, як видовище, а ти просто втягуєшся в фільм і думаєш про нього ще після того тривалий час. З книжками так було в тебе, коли ти програвав можливе майбутнє в книжках, коли ти в сюжеті брав участь? Було таке? Да, я був, звісно, я, до речі, про кіно, да, правильно. Я то в дитинстві, в ранній юності був дитиною більше літературною, читаючою. Звісно, читав запоєм в першу чергу фантастику, але і більш серйозні книжки. Наприклад, я ставлю собі в такий залік, що ми проходили по шкільній програмі вже в старших класах, там, коли мені було 15-16 років, не пам'ятаю скільки, Фауста Гьоте, ну, якусь там шматок прочитати, проаналізувати. Він мені так сподобався, що я його двічі подряд у цей грубезний том в перекладі Пастернака прочитав. І приблизно в той же самий, десь там, ну, 18 максимум, прочитав «Мобі Діка», вже теж той грубезний том, який проза, яку далеко не всі люблять. Ось, тобто, да, і мене книжки, ось мене книжкові ці історії дуже втягували. Я пам'ятаю, мене батько спитав колись, допитувався в мене, про що ти думаєш взагалі? Ти думаєш хоч про щось? Я відповів, так, я думаю про життя на інших планетах. Так, настільки я був в цій фантастиці, марив цими зірками, хто там не живе, хто летить до нас, або ми полетимо колись туди. Це була така літературщина. Ну от, такого кінематографу, який би, так мовити, сприяв би цим дитячим фантазіям, відповідав би ним, просто тоді не було. Тому так. Да. Тому кіна не було. А ким ти хотів бути в дитинстві? Пам'ятаєш? Ти не повіриш, але письменником. Я щось з молодших класів вважав, що я письменник. Тягав з собою амбарного великого зошиту, от такого от. І весь час в нього писав якусь смішну фігню. Там. Щось збереглося? Збереглося. Це читати неможливо. Це такі спроби написати фантастичний роман про прибульців і космічні кораблі, таке інше. Ну от, а Карпенко Карава зі мною трапився, коли я вже у 30 років десь почав усвідомлювати, чим мені займатися. Бо в мене вже був досвід рок-журналістики, я їздив на фестивалі, ходив на концерти і щось таке писав про ці всі рок-групи нескінченні. Ось брав інтерв'ю в цих наших доморощених рок-зірок, це було смішно теж. Ну, тобто гени і середовище все-таки своє дало. Не знаю, гени, не гени, але середовище, так. Ти ж бачив, як працює батько, що він робить, принаймні, що це має попит. У нас журналістська родина була, бо мама теж працює, досі працює в газеті «Заря». От, та сама десятирік, яка спілкується з читачами? Так, це вона, так. В неї теж соціальна місія, що вона, по суті, я не знаю, людей, які завдяки їй познайомилися і утворили щасливі родини, думаю, можна з них там невеличке містечко скласти. Тобто твоя мама розглядає листи людей, які шукають собі самотніх людей. Да. Це прекрасно, причому це переважно із провінції пишуть, там з околиць, там міста. Це моя улюблена рубрика, до речі. Я, коли потрапляє мені до рук «Заря», я дивлюся цю сторінку, тому що це настільки щиро і щемко, просто супер. Да. Тобто, бачиш, я виріс в журналістській родині, в якій хороших книжок
хороші різних газет і журналів було не менше, ніж хороших книжок. Тобто я був завалений оцією читанкою різних жанрів. І я це читав запоєм. І книжки, і газети, і журнали, тим паче, що мама ще й деяку закордонну пресу виписувала, так мовити, на редакцію, там їм можна було. Польські журнали, НДРівські журнали. Ну, до речі, нам знов-таки певною мірою пощастило, тому що у нас були товсті журнали тогочасні, да? Вони були якісні дійсно, і серед якоїсь полови можна було, ну, обов'язково якась там перлина таки була. Бо, ну, да. Я всю іноземку читала спочатку саме там, в іностранній літературі, так. Або в інших якихось, а вже потім на філфаку, так. Ну. Плюс ще батько ж закінчив Карпенка-Карого аж двічі. Спочатку як актор, а потім як театральний режисер. Тобто, отака комбінація факторів, що з одного боку там писанина, читанина різна, з другого боку театральний бекграунд батька, який продовжував паралельно працювати, ставити спектаклі в аматорському театрі при заводі Петровського. Тобто все це якось впливало. І коли я ось під 30 вже в мене з'явилася внутрішня потреба, я зрозумів, що мої хіповські роки вичерпалися. Я все, що я хотів від цієї гулянки протягом 4 роки, я отримав. Рок-музика для мене теж вичерпалася. Тобто, дитина трошки підросла. Да. Все, ні, дитині просто набридлі попередні іграшки. От. І тут раптом я розумію, що мені треба, звісно, поступати. І поступати треба там, де вчать писати далі. Я хочу далі розвивати це вміння. Журналістика, ні, їх там нічому не вчать, і там жахлива освіта на журналістському факультеті, наскільки я знаю. Філософія, все інше, філологія, ні, не те. І тут у мене друг якраз вчився на театральну критику, і я зрозумів, що це якраз те, що треба. Про кінокритику тоді ще ніякої, навіть близько думки не було. Все, я поступаю на театральну критику, просто в приймальній комісії сидить педагог, який набирає собі курс, якраз старовинний приятель мого батька ще там зі студентських років. Все пішло автоматично. Тобто, і да, отак от я став театральним критиком. І 4,5 роки вчився на нього, отримав червоний диплом, звісно. Ось, ось я поступав в 94-му році. Тоді ще театр як-ніяк, але ж ворушився, мав певні ознаки життя, було багато цікавого. Відбувалося в київських театрах, і у Львові був театр імені Лесі Корбуса. Тобто щось було про що писати, було на що дивитись. Але ось за ці 4,5-5 років, що я закінчив Карпенка-Карого і вже там перейшов у газету, просто на моїх очах оці ось натхнення 90-х плюс акторська школа, все це пішло, просто було поглинуто ентропією, пішло на спад на дуже серйозний. Стало все, ну, хороших спектаклів дійсно, в яких би актори не фальшивили, в яких би була б цікава режисура, стало настільки мало, що, ну, по суті, писати мені, нема про що. Да, по суті, для мене ця критика історія є, теж, театру да, нема. Для мене ця історія теж почала закінчуватися. Поступивши на роботу в газету «День», я, звісно, там займався широким спектром культури, писав про всяке різне, ось про різні культурні моменти. Але водночас, ось чим я завдячую саме оці театральній критиці, тим, що там мене навчили писати аналітичні культурні тексти. Не просто статті, не просто рецензії, а брати якийсь твір мистецтва і дуже детально встановлюючи різні мотиви, залучаючи різні алюзії, там, асоціації, паралелі з інших мистецтв, з інших жанрів, робити об'ємний такий багатовимірний аналіз твору. От, це мені дуже допомогло, і в певну мить я знов почав так само глибоко дивитися фільми, і пам'ятаю, що мені подобалося журнал «Іскусство кіно». В 90-ті це був зірковий журнал з масовими накладами, він просто був не просто кінокритичним, а саме отакий от, з широким, дуже всесоюзним, чи там всеросійським, всесоюзним. Таким всесоюзною славою. Розмахом. Да, і в певну мить в мене з'явилася мрія опублікуватися там. Пам'ятаю, перше, що я їм написав, це було десь 94-95 рік, я ще тоді в театральному вчився, аналіз фільму «Мрець» Джима Джармуша.
Ось, я знайшов там паралелі з Божественною комедією Данте і все. А там, як же? Звісно. Багато всякого такого було. Все з античності, все з відродження. Да, але вони це не взяли, бо було вже запізно, вже хтось це не писав, да й багато там аматорщини ще було в цій рецензії. Але така думка лишалася. А тут ще й фестиваль «Молодість», на якому було дуже класно тусуватися з колегами-студентами з кінофакультету. Театр для мене закінчився, а, наприклад, фестиваль «Молодість» лишався. По суті, фестиваль «Молодість» і став моїм додатковою практичною кіноосвітою. Тобто, моїм кінофакультетом ось була «Молодість». А театр закінчився і не повернувся ти до нього? Ну, практично вже ні. Я вже багато років про театр не пишу, хоча ходжу в театр. Хоча зараз вже є про що писати. Ну, зараз не знаю. Я ось, наприклад, минулого, здається, року я сходив на пару спектаклів, які дуже сильно хвалили, ну, але ні. Нам там, може, з режисурою ще якісь моменти там були непогані, але нам треба щось робити з акторською школою. Це біда просто. Акторська школа у нас потребує серйозної реформації, те, як вчать акторів і акторок ось. У нас тут це з чимось, щось із цим треба робити, бо... Попи чайку, зроби. Фальшивка, бо фальшива гра – це жах. О. Так. От так. Ну, так що, да, оця ось, а на молодості я почав ковтати фільми кілометрами просто, різко розширився мій світогляд, є знання в області кіна. З Тарковським в мене роман закінчився в ту мить, коли в Київ привезли ретроспективу цього безумного хулігана Жана Люка Годара. Я зрозумів тепер, як має виглядати справжнє кіно, це 90-ті. Але у Тарковського є улюблене? Чи саме оце «Сталкер» він для себе... Ну, для мене «Сталкер», ні, таким... я у Тарковського майже все бачив, але «Сталкера» я бачив 10 з гаком разів, звісно. Ну, як багато, я потім дізнавався, багато людей дивилися фільми Тарковського з десяток разів. Бо, в принципі, більш глибокого режисера на ту мить не було. А оцінити Муратова по достоїнству, для цього треба було спочатку Годара подивитись, щоб зрозуміти, що наскільки вона унікальна і більш європейська, ніж Тарковський. Да. От. Тобто, ось в мене змінився погляд на кіно поступово, і кінець кінцем, саме на молодості, я зробив... Ти народився як кінокритик. Да, я зробив інтерв'ю з Йосом Стєлінгом, голландським режисером, який туди приїхав. Ось, і так ось з Лео Караксом, французьким режисером, двома такими самобутніми режисерами. І обидва ці тексти були опубліковані нарешті в журналі «Іскусство кіно». Слухай, ну це доволі об'ємна і, ну, мабуть, виснажлива робота, тому що от зараз люди сидять, слухають нас і думають, ну що, класно він там влаштувався, да? Він дивиться кіно, спілкується з класними людьми, потім про це пише, але насправді додивитися іноді треба, це потрібен і час, і сили, да? Спілкування, я по собі знаю, воно забирає багато енергії, а коли співрозмовник складний, ще з іншою ментальністю, да, з іншим взагалі багажем, це теж непросто. І потім, найскладніше, мабуть, це треба обробити, народити і в доступній, але кваліфікованій якійсь там формі видати. Це складна робота, насправді. Ну, звісно. Зробити хороший текст – це робота складна. Тим паче інтерв'ю, то ще ладно, ти ставиш питання, отримуєш відповіді, якщо співрозмовник чи співрозмовниця не обірвав розмови, не пішов, з будь-якої розмови можна зробити пристойний текст. А ось добре проаналізувати як слід, так, щоб самому не було соромно фільм, а тим паче ще й написати переконливо негативну рецензію на фільм. То це, да, це робота така, мозолиста, мозоляста робота. А, до речі, таке дурнувате, але статистичне запитання, негативу доводиться писати більше, негативної, ну, критики? Залежить від контексту. Ось, наприклад, до речі, ще про вкладення, про витрати часу і сил. Моя максимальна доза на кінофестивалі – це 9 годин екранного часу. Це приблизно 6 повнометражних фільмів за день. Зараз вже не так, зараз вже 4. Але коли я починав, їздив в 2000-х, наприклад, на Венеційський фестиваль, то це було отак.
9 годин. Ти ж вже ввечері не пам'ятаєш, що ти дивився вранці. Ні, потім якщо фільм підсвідомість видає. Ну, треба все записувати, запам'ятовувати. Ну і крім того, хороший фільм, якщо серед тих 6 фільмів за день був дійсно фільм хороший, винятково хороший, або винятково поганий, то ти його запам'ятовуєш. А це головне те, що треба. І крім того, всі ці враження відкладаються в голові. Знов-таки, це досвід весь час ось перегляду фільмів, він теж насправді дає. Може, ти конкретних фільмів не пам'ятаєш, але твій аналітичний апарат підкріплений цим досвідом якось відточується на цьому, навіть у пасивному режимі. Я більше працюю з текстами, і я спіймала себе на тому, що мені останнім часом потрібен відпочинок від тексту, від літер, та? Як з картинкою, як з кіно. Ну, кіно і є найкращим відпочинком від кіна. Просто немає нічого кращого, немає більшого задоволення в житті, ніж подивитися хороший фільм. Тут же ось така штука. Свою роботу, ну, треба любити, це банальність, звісно. Я в свою роботу просто закоханий, навіть, можна сказати. Бо дійсно може здаватися, ну, що там, сидить людина, кіно дивиться. Ну, але це виснажливо навіть, якщо... Тобі перерви потрібні? Мені крім сну? Мені перерви особливо не потрібні. Я можу, звісно, почитати якусь англомовну фантастику для підтримання, так би мовити, просто мови. Або там погуляти по місту, пофотографувати. Це моє захоплення останніх років. Я купив собі камеру більш-менш пристойну і ходжу доволі жадібно інколи і фотографую все, що мені здається цікавим. Тут от в Дніпрі я вже десятки фотографій наробив, не знаю, що з цього вийшло. Я знаю, що ти любиш, прихильність у тебе є до графіті, до різних написів, ну просто до цікавинок якихось, так, курйозів кумедних. Тобто тебе цікавлять якісь... Ну, інтер'єрні штуки, там архітектурні, так, ну, таке щось, якісь такі деталі. І це все, як на мене, теж кіношно, бо виглядає як кадр, вихоплений кадр з якогось кіна. Якщо ми кіно часто впізнаємо по кадру, да, ми згадуємо, о, я це бачив там, це таке-то кіно, то по твоїм кадрам можна впізнати кіно твого міста або того міста, в якому ти перебуваєш. Ну, дякую. Мені це лише психологічна розрада, оскільки я людина схильна до депресії, і це рекомендації фахівців, просто треба знаходити якесь захоплення, яке дійсно хобі, яке б тебе захоплювало не менше, ніж робота, щоб ти міг на нього, навіть не думаючи, витратити кілька годин, не думаючи ні про що. Оце, власне, є, от для мене це є фотографія. Але ось, як ти кажеш, виходить, що недалеко це хобі пішло від моєї основної роботи. Мені здається, що так. Це щось таке візуальні якісь речі, які, ну, найчастіше, майже завжди мають якийсь символічний сенс, наприклад. Ти ж не просто так побачив, там, подобається класно, ти в цьому бачиш там щось, що не бачить інша людина, до речі, взагалі. От люди ходять повз і кажуть, боже, ну хожу ж тут 20 років і не бачив, да? Пристрілявся. Да. Ну от я все ж таки хочу повернутися, бо це питання цікаве для мене, ось щодо роботи в кіні. От те, що це, якщо ти робиш на совість, вона теж і втомлює тебе, і все, але ось немає взагалі нічого кращого, це задоволення на рівні майже фізіологічному, коли ти, аналізуючи хороший фільм, раптом виловлюєш якийсь такий момент, який ніхто в ньому не бачив, якийсь такий мотив, який просто так не витягнеш на світ. І в тебе виходить якась просто офігезна рецензія, яку ніхто, крім тебе, не зміг написати, в якій ніхто, крім тебе, не помітив ці речі. І коли ти отримуєш такий результат, то це просто ейфорія неймовірна. Ось, оце ось така вина, грошима, ну це така винагорода, яка просто, яку ні з чим не порівняєш. Не кажучи вже про те, що просто хороший фільм, який в тебе зависає в голові, і ти його продовжуєш з ним діалог, і з друзями, які з тобою пішли, теж про нього розмовляєш. Це теж задоволення неймовірне якесь, це така інтелектуальна робота, яка, до речі, цілком відкидає оці ось погляд деяких гуманітаріїв, скажімо так, деяких дослідників, що, мовляв,
кіно це найбільш такий прямолінійний, найбільш ілюзорний, найбільш такий простенький, фізіологічний занадто вид мистецтва, що мов картинки та й все. Ні, воно так само спонукає до інтелектуальної роботи, як і філософські трактати або живопис. Годар залишився орієнтиром? Так, да, залишився. Я до нього не критично ставлюся. Я ладен дивитися все, що завгодно. Мені подобається, як влаштовані його фільми, а ще мені страшенно подобається, як він пише про кіно. Ось, до речі, те, як він пише про кіно, теж допомогло мені стати кращим кінокритиком. Я в нього вчився ще аналізувати фільми, окрім того, що вчився анатомії кінематографу, як такого, ще ось аналізувати фільми. Ти є членом Оскарівського комітету так. України. Як це сталося? Коли це сталося? Це не вперше, по-моєму, вже. Да? Там склади переглядаються кожного разу, міняються, чи це так? Ну, дивись, це, ну, це така епічна історія, яка в певному сенсі про Україну. В певному сенсі вона про Україну. Я думаю, ти знаєш, ну, можливо, глядачі не знають. Я нагадаю, це, бо це все така історія, про яку ще, може, напишуть потім. Коли в 2014 році вийшло в прокат два фільми «Поводир» і «Плем'я», то Оскарівський комітет, зібравшись на своє засідання, тодішній склад Оскарівського комітету відправив на розгляд Американської кіноакадемії «Плем'я», яке не мало, не «Плем'я», перепрошую, відправив «Поводиря». Фільм Олеся Саніна, надзвичайно традиційний, надзвичайно такий, ну, глядачі його знають по саундтреку «Джамали». Да, такі фільми у нас в Україні робляться регулярно. Звісно, він навіть у довгий список не увійшов, в той час як «Плем'я», яке запропонувало абсолютно новий тип кіномови, зібрало якісь десятки призів на найпрестижніших фестивалях, яке було вже відоме і в Америці теж. Якби воно було відправлено, можливо, воно «Оскар» би не виграло, але воно б увійшло в номінацію, в короткий список. Оту щасливу п'ятірку, яка вже дає режисеру безсмертя і заносить країну, в якій зроблений фільм, мовити, на кінематографічну карту. Цього не сталося. Потім з'ясувалося, що як мінімум двоє членів того комітету були причетні так чи інакше до виробництва «Поводиря». Тобто це була історія отака, не зовсім чиста. Ось, скандал був дикий, і Мирослав Слабошпицький, режисер «Племені», доклав всіх зусиль, щоб цього комітету не було. І цього комітету не стало, він саморозпустився, були прийняті нові правила гри абсолютно. Ось кілька років комітету у нас не було, нічого не розглядалося, але потім, коли все затвердили, американці погодилися, все. Тепер правило такі, що є певна спільнота кінокритиків, кінопрофесіоналів, які голосують за склад Оскарівського комітету в таємне онлайн-голосування. І ось ті, хто наберуть найбільшу кількість балів, там 15 людей, вони входять в склад. Таким чином я увійшов в перший склад комітету, через 3 роки має відбуватися ротація. Угу. Ось. І за мене знову проголосували, як і ще за кількох людей. І тепер я матиму можливість знову ось працювати в комітеті. І скільки людей у комітеті? 15. 15, тобто да. Непарна кількість. Непарна. Таким чином голоси не можуть розділитися навпіл. Да. Наскільки гаряче ви сперечаєтесь там взагалі? Чи ви також голосуєте? Чи ви повинні ретельно обґрунтовувати свою думку? Ми маємо ретельно обґрунтовувати свою думку. Там є певні критерії, що наскільки, чи є у фільму, наприклад, з рецензії в таких впливових виданнях, як «Variety» чи «Screen», наприклад, чи є там в нього якось визнання на міжнародних тобто фестивалях. Тобто у кіна має бути якась вже історія, передісторія, бажано. Це преса. Це дає йому додаткові бали. От, наскільки я пам'ятаю, ось я 3 рази вже засідав там, в перші 2 рази там було зрозуміло, що там, ну коротше, 2 рази з 3 було зрозуміло, що фаворит тільки один, бо серед тих там претендентів, серед тих кандидатів. Фаворит був явним. Фаворит був явним. Одного разу була історія, що фаворита явного не було. Було 2 фільми, кожен зі своїми плюсами і мінусами, але якщо один фільм
ну, мав, скажімо так, певні недоліки там в драматургії, другий фільм мав певні недоліки там в візуальній мові, яка деяким членам комітету здавалася вторинною. В будь-якому разі хорошого виходу не було. Так, що би, ми цього так... року посилали? А? Що ми цього року посилали? Лозницю. Лозницю, так. Лозницю, да, от, і, ну, коротше кажучи, от хорошого виходу не було, хто б з цих двох претендентів не вийшов, все одно комітет був розсварений. Комітет трохи посварився. Ну, це нормально. Це було гаряче, да. А так, поки що ситуація в національному кіні така, що кожного року, хоча й випускається вже, на щастя, вже за 30 повнометражних фільмів, але якісних серед них надзвичайно мало, і я не думаю, що у нас в найближчі роки нам загрожують сварки. А дарма, я б хотів би. Дарма, я хотів. Якщо ми будемо напирати на кількість, ми вийдемо на якість? Ну, а що робити? Я розумію, що якщо ми випускали там 5 стрічок на рік, то у нас шанси, ну це як, знаєш, китайські там олімпійці, да? В Китаї легше зібрати якусь олімпійську збірну, бо їх просто більше, і з більшої кількості можна вибрати вже кращих. Із 5 вибрати, ну, якби нема чого. Якщо буде там 30, 50, 100, це краще чи ні? Краще, звісно, тому що коли кіно добре фінансується, є певна конкуренція. Конкуренція – це завжди добре. Бо у нас біди такі. По-перше, у нас ще немає хорошої сценарної школи. Сценарії, історії для фільмів дуже часто непереконливі, з якимись порожніми місцями, непророблені. Тобто історія має бути переконливою, і хороший сценарій – це вже пів справи. От. Цього поки що немає. Як нам зробити хороший сценарій, щоб весь час вони писалися і весь час реалізувалися? Це перше. Друге, у нас серйозні проблеми з акторською школою. Я вже казав це про театр, а власне, звідкіля ще у нас актори візьмуться. Тобто у нас кіношколи, кіноакторів, от кіноакторів, школи кіноакторів у нас просто немає. Акторів, які б не фальшивали в кадрі, які б були кіногенічно і природно, кіногенічними і природно виглядали на екрані, їх дуже мало, але вони є, але і режисери то не дуже вміють з ними ще й працювати так, щоб по кінематографічному це виглядало, підкорювати їх своїй волі, щоб вони робили те, що треба. Бо з Лозницею, про якого ми вже згадували, така історія, наприклад, у нього в фільмі «Донбас» грає маса українських акторів, просто з добре відомими обличчями. Але чомусь у інших режисерів вони фальшивлять просто нестерпно, а в нього все природно і добре. А як ще вчитися, власне, працювати з кіноакторами, як не в процесі, так би мовити? До речі, одна із твоїх останніх на сьогодні рецензій – це про фільм «Гуцулка Ксеня». Я його теж дивилася, і я звернула увагу на те, що Альона Дем'яненко традиційно для себе працює не завжди працює з розкрученими відомими акторами. Mm-hmm. Не завжди є в роботі взагалі зовсім нові обличчя, або взагалі люди не зіпсовані ніякою акторською школою, тобто люди з вулиці, да? Наприклад. Це плюс чи мінус? І твою рецензію можна назвати скоріш схвальною, аніж ні, так? Ні, то так це у нас же особливо так зірок то й немає. У нас і кіноакторської школи немає, а кіно зірок. Вони є в серіалах. У нас головні зірки в фільмах, на які люди йдуть і дають касу фільму. Це ж естрадні зірки. У нас ось п'ять комедій вийшло, які принесли прибуток у прокаті, 5 українських фільмів. І в кожній з них, так чи інакше, є естрадна зірка якась відома. Ось, і Оля Полякова, Дзідзю, да, і таке інше. І на них народ пре.
Там немає ще системи кінозірок. Просто йдуть на популярне і знайоме. А без цього, кіна не буде. Тому я й наполягаю, що буде баня. Має бути, я відмінюю слово кіно, кіна. Це мій особистий граматичний такий бік. Ну так це нормально, вже всі ж відмінюють. От, і тому нам потрібна кількість, щоб всі набиралися цього досвіду, бо це тільки досвідом вирішується, щоб актори нарешті і акторки нормально природно працювали, щоб режисери з ними добре працювали, тоді процес піде. От дивись, ми цього року не їдемо на Євробачення, ясно чому. Угу. І я дуже згодна з цим рішенням. Краще не посилати нікого, аніж робити дуже хибні такі кроки. От з Оскарівським комітетом ви можете не послати когось, відмовитися? Чи не варто цього робити, аби не втратити якісь шанси? Чи краще послати аби що? Поки що ми аби що не посилали. Я не знаю, в якій би ми ситуації були б, якби там років 5-6 тому збиралися комітети, можливо, то нікого б не посилали. Не знаю. Просто зараз все ж таки ситуація така, що хоча б один-два хороших фільми серед тих 30 кожного року з'являється, бо є вже певне коло режисерів, за яких можна бути спокійними, що вони не облажаються, що вони не проваляться по якості. Так що ні, є кого посилати. А наскільки Оскар, взагалі Оскар, як Оскар, наскільки він у світі все-таки вагомий? Тому що останніми роками лунають такі голоси, які кажуть, Оскар вже не торт, да? Що вже є певні тенденції, що відбір тенденційний саме це, що американська академія, вона обов'язково під впливом цієї загального розвитку толерантності, гендерної політики і іншого, обов'язково має бути афроамериканець, гей, людина з інвалідністю. Там. Якщо цього нема, то у фільму нема шансів. Що ти щодо цього скажеш? Я щодо цього скажу лише одне. Оці ось балачки про толерантність геїв, що, мовляв, забагато геїв, значить, прокляті чорношкірі окупували Оскар. Люди з психікою, сплющеною Радянським Союзом, таке верзуть, от скільки я їх пам'ятаю. Тобто вони не розуміють взагалі, про що кажуть. Тобто «Зелена книга» – це справді геніальне кіно? Це не геніальне кіно, але це кіно, тут треба ось що розуміти. До речі, воно, якщо ми кажемо про толерантність, воно недостатньо толерантне. Тому що це кіно про те, як могутній білий чоловік захистив чорношкірого. Не знаю, сумнівний поворот. Тут інше. Треба розуміти, що Оскар – це нагорода індустріальна. Ось, наприклад, Каннський фестиваль дає нагороди саме мистецькі, орієнтується саме на мову кіна. Що режисер запропонував у мові кіна, у розвитку кіна як мистецтва, в першу чергу. Там не дивляться на збори, на масову відвідуваність цього фільму і таке інше. Там всі більш внутрішні такі лабораторні штуки, це лабораторія. Канни. А Оскар – це індустрія. Там дивляться на студії, які це робили, на збори цього фільму. Не те, наскільки тема фільму затребувана в світі і в Америці. Бо те, що затребувано в Америці, зазвичай затребувано і в світі. Що цього року затребувано в Америці? В Америці, в першу чергу, ситуація така, що це третій рік правління Трампа. Що це несподівано раптом стали нагальними проблеми якраз расизму, ксенофобії, гомофобії, які начебто в Америці були давно розв'язані. При Обамі були інші проблеми, так? Раптом ці старі демони повилазили з-під землі. Кіноакадемія, я ж кажу, це люди, які дуже дослухаються до соціального замовлення. Не до замовлення когось там, а до замовлення соціального, до настрою у суспільстві. І намагаються якось збалансувати настрої замовлення від суспільства з вимогами мистецтва. Тому цього року було так багато серед номінантів фільмів на расову тематику, тому що це реально там зараз пекуча дуже проблема. Щодо проблем ЛГБТ, і не просто щодо, не проблем, навіть життя ЛГБТ-спільноти. От такі от речі. І крім того, ще стримані драми, це не багатобюджетні фільми було, це такі ось стримані камерні драми, що теж, до речі, цікавий момент, тому що стиль правління Трампа – це дуже гучно, дуже багато, гроші, золото, оце все. Гучність, карнавал, повна гучність. Тобі, да. Карнавал. Да. Причому карнавал дуже часто позбавлений гарного смаку. Тут, навпаки, камерні драми, підкреслено камерні,
драма про мексиканців, яких Трамп вважає практично ворогами США. Драма про кілька фільмів про афроамериканців, які теж зараз після активізації російських рухів почуваються у небезпеці. Це все ніхто нічого там, ніякої там толерантної диктатури. Тобто тенденція є, але да. Вона не така, як да, обивателі її да, бачать. Да, це не толерантна диктатура, це навпаки, це опір диктатурі, чи, скажімо так, диктаторським замашкам певних політиків. Тому... Твій фаворит на Оскар цьогорічний? Я який? Можу сказати, що в мене були фаворити в порядку зменшення, так би мовити, мого фаворитизму. Це перший фаворит був, звісно, «Рома». Це прекрасний абсолютний фільм, який цю стилістику італійського нереалізму якось відрадив на новому етапі. Настільки чутливе кіно, це історія і проста, і водночас вишукана дуже зроблена. Оце ось комбінація ідеальна. Проста історія, проста за меседжем, але дуже вишукана і гарно зроблена за форму. Скажи мені, будь ласка, друга фаворитка, це просто вишуканість, артхаус, естетизм до неймовірності. І третій, це ось фільм, власне, який називають «Влада» або «Вайс», ось про, про роки такого ненависного політика, про життя ненависного політика, Діка Ченні. Дуже цікаво, теж зроблений за формою, якось так, дуже таке цікаве висловлення. Оці ось три фільми в мене були. Ну, два з них отримали призи вже добре. Скажи мені таке особисте мене питання, коли ти став україномовним? Я став україномовним влітку 2005 року на суто особистих міркувань. Це просто. Зараз, знаєш, так модно говорити, я став україномовним задовго до того, як це стало в тренді. Не знаю, що там ставало в тренді, але я в 2000... Як це стало мейнстрімом, о, отак. Я ж як дитина люблю як-то вийожуватись. Я люблю показувати себе, влаштовувати такого ж якісь ефектні жести. І в 2005 році, оскільки в мене була певна ситуація, яка потребувала такого певного виходу. А крім того, оскільки я знов-таки подумав, що от я зараз заговорю українською, всі просто опупіють. І всі опупіли. Двоє моїх старовинних знайомих навіть викреслили мене взагалі зі списку порядних людей за те, що на українську перейшов. І не вкреслили назад? Не вкреслили. Ну, це, як показали подальший розвиток події, це цілком було закономірно. От, а так, да, я всіх здивував, і це було круто. Ну, я думаю, ну чого, питається, українська мова має лишатися на відкуп якимсь зашкарублим націоналістам, якимсь там ветеранам там радянських творчих спілок і таке інше. Якщо я такий молодий і класний, і раптом заговорю українською мовою про легкі наркотики, секс, кіно, авангард, подорожі і все таке інше. Мова має жити, розвиватися, бути сучасною, а як же вона стане сучасною без сучасних носіїв? Легко далося? Да, легко. Для мене самого це було навіть дивовижно, наскільки легко. Ну, я потім згадав, що бекграунд у мене такий був, що мама працювала в україномовній газеті, ще в Радянському Союзі. Більш того, мене батьки не звільнили від української мови в школі. Це ж була така єзуїтська практика в Радянському Союзі, що можна було звільнити від вивчення за української мови. За станом здоров'я, я да, пам'ятаю. Да, да. Ось, вони мене не звільняли. Потім, знов-таки, в Карпенка-Карова вже навчання велося українською. Тобто вона була в мене так чи інакше на слуху, я регулярно в неї писав. Просто вона була в мене таким івритом, так би мовити, письмовою літературною мовою, яку в певну мить просто треба було почати використовувати. Да. І все так воно і почалося, і з тих пір я не шкодую, це прекрасно. Ось, тим більше, чим більшу кількість мов ти вживаєш, тим більше життів ти живеш, як на мене. Живи і далі. Додавай життів. Дуже жалкую, що ти не в Дніпрі, тому що доволі часто потрібні якісь консультації або коментарі саме щодо кіно, і саме такі, але будеш в Дніпрі, обов'язково заходь. Добре? Добре. Дякую, це був Дмитро Десятирик, журналіст, вічна дитина, член Оскарівського комітету, ще багатьох важко вимовлюваних для мене організацій.
людина, яка обожнює кіно і вміє його дивитися так, щоб класно про нього написати. Дякую вам, до побачення. До побачення. До побачення.